Пам'ятні дошки загиблим захисникам Володимиру Бойку та Івану Ковальчуку відкрили на стіні дзвіниці церкви великомученика Дмитрія Солунського у селі Івашківці з Бараської громади. Чоловіки народилися і виросли у цьому селі, розповіла Суспільному ініціаторка встановлення плит Тетяна Гуменна. Священники відслужили молебень і освятили дошки. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Мама 31-річного Івана Ковальчука розповіла, її син після початку повномасштабної війни був у Збаразькій територіальній обороні. З листопада 2022 року брав участь у бойових діях на сході України. Загинув під час танкового обстрілу поблизу села Берестове на Донеччині 28 червня 2023 року. Був чемний, спокійний, вчився. Батько його помер дуже рано. Він лишився з братом. Все було на них. Вони все робили. Я надіюся, що будуть люди пам'ятали і всі, хто б де проходив, хто б де проїжджав, що в нас ми виховали з другою мамою таких синів-героїв, що захищали нас. Володимир Бойко з 2015 року брав участь у антитерористичній операції на сході України. Після повномасштабного вторгнення російських військ пішов служити добровольцем до Збройних сил України. Був старшим стрільцем десантно-штурмового відділення, розповіла його мама Марія. За її словами, 27-річний Володимир загинув на Донеччині від осколкових поранень. Він виріс без тата, все допомагав мені. Ну, хотів воювати, сказав, хто піде, як ми не підемо, то хто піде. Треба жінок, дітей захищати. Він пішов 9-го, 11 травня, а 19 червня вже загинув, 22-го року. Ініціювала встановлення пам'ятних дошок в селі Івашківці місцева жителька Тетяна Гуменна. Вона розповіла, гроші на плити збирали громадою села. Зібрався наша молодь Івашківська, зібрався цей людський комітет. І ми організували таку невеличку добру справу, яку, я думаю, це повинно стояти в будь-якому містечку чи селі. І повинні люди знати, хто наші герої насправді, тому що вони віддали своє власне життя. Нам обійшлося тільки дошки, які коштують 21 750, і певна сума витрана на вази, підставки, квіти і так далі. Це приблизно сума десь 33 200.